конфлікт біля спорткомплексу «Зоря». Трьох людей затримано. Водолази частково обстежили дно річки Інгул. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Трьох учасників конфлікту, який стався біля спорткомплексу «Зоря», де поранено двох людей, затримали. Особу ще одного нападника встановлює поліція. Клавдія Василькова – продавчиня у кіоску. Говорить, ввечері почула хлопки, подумала петарди. Це ж аж там було. Це ж все там було. Бачите, там, де це все обв'язано. Тому не дуже так все було видно. Потім виглянула, дивлюсь, хлопці. Ну такі вже дорослі, років зо 20. Не те, що малолітки якісь. І зрозуміла, що щось відбувається. Продавчиня говорить, працює у кіоску давно. Поліція тут буває часто. От це общага. Оцей гуртожиток. Там вже збіговиська постійно. Тому що дівчата живуть. Таке коїться, бійки. Поліція тут часто. Тому нічого дивного. Навпроти місця, де 15 січня близько 19 години відбулась сутичка, знаходиться спортивний комплекс «Зоря». Бахтерка Надія Михайличенко говорить, в цей час з тренування виходили діти. Ну і футболісти у нас. Мабуть, чоловік 50. Футболісти на вулиці грають. В цей час заходять речі забирати. А діти, хто вже йде, хто одягається. В такий час, так. Виклик до патрульної поліції надійшов о 18:30. Свідки події пояснили, що був конфлікт між двома групами осіб, в ході якого одна група дістала предмети, схожі на зброю, та почала стріляти, здійснювати постріли в бік іншої групи. Внаслідок чого дві особи отримали тілесні ушкодження. Четверо учасників конфлікту втекли з місця події на автомобілі. Поліцейські знайшли порожню машину в одному з дворів поруч, а також у сміттєвому баку предмет, схожий на пістолет. Під час патрулювання поліцейські затримали одного із підозрюваних. Під час переслідування невідомий підбіг до автомобіля. Марки «Мерседес» сів до нього та намагався скритися з місця події. Автомобіль був зупинений, особу було затримано. Під час затримання особи інспектори помітили в районі переднього сидіння автомобіля предмет, схожий на зброю. Зброю направили на експертизу. Відомості за вказаним фактом внесено за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі для правопорушників. Поліцейські затримали трьох учасників інциденту. Особу ще одного встановлюють правоохоронці. Травмовані отримали допомогу на місці події. До лікарні не зверталися. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Водолази обстежили ділянку акваторії річки Інгул, де буде облаштоване місце для купання на водохреще. Що підняли з дна водойми, бачили кореспонденти Суспільного. Нижня набережна. Водолази готуються до занурення. Температура повітря на момент початку робіт – мінус 2 градуси. Водолази перевіряють устаткування, рівень кисню в балонах, герметичність гідрокостюмів. Треба дружити зі своїм обладнанням, бути в ньому впевненим, бо у воді може різне трапитись. Холодна вода, регулятори можуть замерзнути і припинитись подача повітря. Водолазні роботи у холодній воді потребують особливої підготовки, розповідає президент Федерації підводної діяльності і спорту Миколаївської області Сергій Кущ. Зимні роботи взагалі складні, тому що холодна вода – це особливі вимоги, тому беруть участь лише досвідчені плавці, які знають, як себе поводити в холодній воді. Тобто новачків тут немає, це достатньо високий рівень підготовки. Використовується легке водолазне обладнання, будемо прибирати дрібне сміття, яке знайдемо на дні. Якщо буде важке сміття, будемо оцінювати. Якщо буде реальна небезпека для проведення заходу, будемо це сміття прибирати або огороджувати. Водолази дістають з дна перші небезпечні предмети. Це сліди культури наших горожан, які, виходить, приходять, організовано красиве місце, і це я не знаю, що вони тут пили.
Сміття попадає в акваторію різними шляхами. Деякі предмети кидають самі містяни, деякі приносять течією. Трапляються речі, які не влазять до сіток, у які водолази складають зібране сміття під водою. Это получается колесо, судя по привязанному, ну как бы концу, это этот вот кранец. Здебільшого з дна підіймають пляшки, гілки, металеві предмети. Всі вони з часом обростають гострими мушлями, якими можна порізатися під час купання. Окрім нижньої набережної, де буде безпосередньо відбуватися водохреще, такі заходи відбудуться у Корабельному районі, на Миві і в яхт-клубі. Тобто в традиційних місцях, де жителі Миколаєва виходять на святкування цього заходу. Підняте з дна сміття після закінчення водолазних робіт вивезуть на сміттєзвалище. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин дізнавайтесь у наступному випуску за півгодини о 8:30. Побачимось.